Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді нова пам'ятна медаль «Сержантський корпус». Вона присвячена сержантському і старшинському складу Збройних сил України, який засвідчив свою ефективність та важливість протягом російсько-української війни, що триває з 2014 року. Медаль вийшла 17 листопада 2023 року, до Дня сержанта Збройних сил України. На аверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено гасло сержантів і старшин ЗСУ. «Слідкуй за мною, роби як я». В центрі зображено українського сержанта-лідера, який веде за собою солдатів у бій. Угорі зображено малий державний герб України та напис «Україна» 2023. Внизу ліворуч зображено логотип монетного двору НБУ. На реверсі медалі вгорі напівколом розміщено напис «Сержантський корпус Збройних сил України». Внизу девіз старшинського складу ЗСУ – «Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм». У центрі на дзеркальному тлі зображено символіку сержантського корпусу ЗСУ та стилізований тризуб, що використовується Збройними силами України. Оголошений тираж медалі – 200 тисяч штук, а фактично було випущено 50 тисяч штук. В онлайн-магазині НБУ вона продавалась за 49 гривень. Цікаво, чи будуть доштамповувати ці медалі? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.